Похвалений Ісус Христос. Сьогодні у Божому Слові Христос порівнює Боже володарство до зерня, кинутого у глебу. З чим же порівняю Боже володарство, каже Христос? Це ніби зерня, яке кинули у землю, або ніби зерня гарчичне, яке є найменше з усіх зернят, а потім з його виростає велике дерево. У першу чергу здивляє у цих словах стиплость Христа, його покорність. Свою місію, ввогуле, Боже володарство, щось таке велике, що перевищає всі людські сподівання, чекання, що перевищає наше розуміння і наш розум, і він порівнює до чогось такого маленького, що то ніби зерня кинуте у землю. І каже, як ніби найменше зерня, з якого потім може вирости щось вельми велике. Ми часто чинимо наоборот і свої плани на життя, на нашу будучиню розглядаємо як щось велике, як некий великий проєкт. Живемо тепер у такому часі, де вельми модно такі речі, великі проєкти, великі інвестиції. А тут у Євангелії чуємо іншу простоту, покорність, навіть, можна сказати, некое убоство ось думки, що володарство Боже, поводле слов Христа, это маленькое зерня, это стиплый посев. Не великий проект, не великий план, який повинен когось тут здивити або шокувати, але це просто зернятка. Да, з його потім виростить велике дерево. Брати і сестри, ми любимо глядіти на плон нашої праці. Ми хочемо бачити плон наших намагань, наших висілків. Ми шукаємо цей плон і вельми часто трапляємо у пастку такого самохвальства, глядячи ось ніяким чином назад, шукаючи у своїм житті ось ніяких таких досягнень, збитих планів, що я учинив, де плони моєго життя, моєї праці. І вельми часто, коли становимося такими великими людьми, і тоді трапляємо у некое повне розчарування. Не всі плани збилися, не все отрималося, не все було так гладко, і можемо, наоборот, так сказати, що життя не вдалося. Тому Христос в першу чергу сьогодні заохочує нас до такої стиплості думки і убоства духовного. Глянь на своє життя, як на маленьке зерня. Глянь на те, що ти робиш увогуле, на Боже володарство, яке ти будуєш, як на посів, не як на плон. Плон буде потім, у вічності. Не шукай тепер плону і не лічи свої заслуги, а просто сей. Це вельми тяжко. Тяжко просто кидати у глебу зерня. Зерня Божого Слова, зерня добрыні. Не ведаю, добре слово, усмішка, твоя любов, допомога людям – це зерня, кинуте у глебу. І ось кинуть її, і каб не піддатися той спокусі, про яку каже Христос, не вийти одразу, не глядіти, ну на кольки виросла, на кольки сантиметрів піднявся той мой рост. Що зробилося з тим зернем, яке я учора посеяв? Це значить, моя молитва, мой висілок, щось, що я учинив. І ось міновіто, не шукай гэтых плёнаў, а просто кидай у землю зерня, зерня Божого володарства. У пошуках плёну заўсёды мы прыходзім до глибокого разочарования собой и своим життям, бо ті плёны нас не задовольняють. Хотілося б чогось все ж таки большого. І тому, хоч це тяжко прийняти, але давайте з покорою сіяти зерня, зерня Божого володарства, пробачаючи, любячи, терпячи, молячися, ідучи за Христом кожен день, любячи наших ближніх так, як ми можемо їх любити. Одним словом, просто сіять зерня. А пльони зберемо з Христом у вічності. Давайте, поки живемо на землі, нехай це нас не так уже і хвалює. Який сьогодні пльон, що я тримаю в руках. Головне, кольки я сьогодні дав, кольки посеяв, кольки кинув у глебу тих зерняток Божого володарства, які, напевно, переростуть, дякуючи Божій ласки. Доброї неділі. Похвалений Ісус Христос. І до зустрічі.